Iată în sfârșit. Os na kinetzi. Aceea care este os din oasele mele și carne din carnea mea, ea se va numi femeie. Це та, яка є кість від моїх костей і тіла від мого тіла, і вона буде зватися чоловіковою. Iar în continuare, de aceea. І тому va lăsa omul pe tatăl său, pe mama sa. Залишить чоловік батька свого і матір свою. Свалить до невасти са. І приліпиться до дружини своєї. Що ці двоє будуть фі он сингур труп. І двоє вони будуть одне тіло. De aceea dorim din toată inima ca Dumnezeu să-i binecuvânteze să fie un singur trup. І ми бажаємо від всього серця, щоб Бог благословив, щоб вони були одно. Хочу сказати, що ми вас дуже кохаємо, підтримуємо вас, що ми завжди будемо з вами. Язик ной ваюбім, ной тодевно офі, але тредевой. Хочу подякувати всім, хто прийшов підтримати їх. Врюсе мульцумес латоцка лі несусену, чи лі сусенець пеєй. Бажаю вам всього самого найкращого, Божого благословення. Вадоре слово, а че май пуні лукруль, що ти мій коментарі дала до мені. Дуже вас люблю. Щоб ваю вірте мій.